Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. "24 населених пункти, розташовані нині у Хмельницькому районі, планують об'єднатися з обласним центром. У Хмельницькому розподілили гроші між 23 проектами від жителів міста. Тиждень без поліетиленових торбинок. Хмельничанка влаштувала для себе челендж. 24 населених пункти, розташовані нині в Хмельницькому районі, планують об'єднати з обласним центром в одну Хмельницьку міську об'єднану громаду. Так вирішила міжвідомча обласна робоча група з питань розробки перспективного плану Хмельницької області. Результати роботи цієї групи були презентовані сьогодні у Хмельницькому. Детальніше про перспективи створення Хмельницької міської об'єднаної територіальної громади у нашому сюжеті. За перспективним планом Хмельницьку міську ОТГ створять на базі міської ради, 8 сільських рад та 2 уже створених сільських ОТГ – Олешинської та Шаровечківської. Утім, таке об'єднання не всім до вподоби. За словами голови Олешинської громади Віталія Осядлого, при розробці презентованого перспективного плану їхньою думкою ніхто не цікавився. І додає, їхня громада є самодостатньою, тому й надалі хоче залишатися окремою ОТГ. Наша громада, були всі розрахунки, ми самодостатня громада. По всіх критеріях ми підходимо, що ми ж сьогодні, да, ми були, і школа в нас є опорна, і пожежна, і рятувальний загін в нас є, і сімейна амбулаторія. Місто, знаєте, як візьме нас до себе, то воно забуде, що таке, їм потрібні місто і тільки наші землі. А що люди, вони нікому тут не потрібні будуть. Хмельницька міська рада не проти укрупнення та об'єднання. Та, за словами заступника Хмельницького міського голови Володимира Гончарука, вони за те, аби це відбувалося на засадах добровільності та територіально-економічної спорідненості. Ми не проти приєднання сіл, які знаходяться на так званій вулиці Західна Окружна, яка фактично є майже містом Хмельницьким. Це Олешин і поруч декілька сіл, які знаходяться в складі Олешинської ОТГ, і, власне, Шаровечка, і так само села, які входять поруч, знаходяться біля Шаровечківської ОТГ. Так само ми озвучили свою позицію, що ми за приєднання села Давидківці, але, власне, ми відстоюємо і стоїмо на ті позиції, що певні села повинні відповідати тому перспективному плану, який діяв раніше, який був прийнятий раніше. Наприклад, зі створення великої об'єднаної територіальної громади з центром Копистин, яка об'єднувала всі села Хмельницького району, які знаходяться на захід в сторону Деражньої Вінниці. Презентований сьогодні перспективний план – лише пропозиція майбутнього адміністративно-територіального устрою Хмельниччини, яку має ще затвердити Кабінет міністрів України, каже член міжвідомчої обласної робочої групи Сергій Яцковський. Ця пропозиція ще має бути погоджена Мінрегіоном, Мінекономіки, Мінфіном і Мін'юстом. Після того внесена узгоджена пропозиція на Кабінет міністрів, і тільки після цього це стане перспективним планом. До того моменту це лише пропозиції. Перспективний план, що був розроблений в 2015 році, Кабінет міністрів України схвалив тоді на 74%. Що буде з цьогорічною пропозицією перспективного плану області, поки невідомо, додає Сергій Яцковський. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 23 із 29 проєктів бюджету участі перемогли у конкурсі громадських проєктів Хмельницької міської ради. Усі вони реалізовуються у 2020 році. За всі проєкти бюджету участі проголосувало майже 9200 жителів міста. Про це розповіла головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. Для реалізації проєктів в міському бюджеті передбачено 3 мільйони гривень, каже головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міськради Оксана Казмірчук. По сферам переможці проєктів розподілились наступним чином. В галузі житлово-комунального господарства і освіта – по 5 проєктів переможців, в галузі охорони здоров'я, культура – по 4 проєкти, спорт та молодіжна політика – 3 проєкти та 2 проєкти в соціальному захисті. Один із проєктів, який переміг у цьогорічному конкурсі громадських проєктів – це облаштування пізнавального інформаційного центру в дитячій бібліотеці філії номер 10, що на вулиці Тернопільській, 32. Його автор – бібліотекарка Анна Слободян розповідає.
Проект Смолтаун бібліотеці це комфортний інформаційно-пізнавальний центр, безкоштовний, бо він включає в себе поділення бібліотеки на три зони: це бібліогейм, Wi-Fi зона і бібліосінема. Ми плануємо з дітками допомагати їм виконувати домашні завдання. Вони будуть це робити в комфортних умовах, тому що проектом передбачається закупити комп'ютери, лазерний кольоровий принтер, сучасні комфортні меблі, такі як диван, стільці, мішки, столи, які розкладаються, і діти будуть над цим працювати, вони будуть створювати свої міні-проекти, зараз це в школі дуже актуально, презентації, зможуть переглядати фільми і так само і розважатися з нами під нашим наглядом. Для підвищення комфорту пацієнтів при здачі лабораторних обстежень хмельничанка Альона Мединська запропонувала запровадити в лабораторіях поліклінік міста інформаційну систему. За її наявності, каже авторка проекту, пацієнти та лікарі матимуть можливість отримати результати обстежень на мобільний телефон. Згідно нашого проекту, який ми подавали на бюджет участі, сума зазначена у 148 тисяч, буде нам достатня для того, щоб закупити програмне забезпечення для 4 лабораторій в різних поліклініках. Це є 2, 3, 4 та 5 лабораторії, яка колишня залізнична лікарня. Також буде отримання ліцензії на користування лабораторною інформаційною системою та проведення навчання персоналу цих лабораторій, щоб вони знали, як правильно вводити результати аналізів, вносити дані пацієнтів, формувати електронні направлення, формувати базу. Нагадаємо, голосування за проекти здійснювалось через електронний сервіс «Громадський проект» і тривало з 7 по 21 листопада. Загалом комісія допустила до голосування 29 проєктів з 63, що були подані на конкурс громадських проєктів бюджету участі міста Хмельницького. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Два випадки сказу великої рогатої худоби зафіксовано у Старосинявському районі. Ще один випадок – у Старокостянтинівському. Про це каже начальник головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василь Грушко. За його словами, в місцях спалаху захворювання оголошено карантин та щеплюють домашніх тварин. 7 днів без поліетилену – такий виклик влаштувала для себе хмельничанка Світлана Каретун, представниця громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». За цей час, каже, купувала продукти і промислові товари у маленьких крамничках, супермаркетах та на ринку. Чи вдалося дівчині прожити 7 днів на 100% без целофанових пакетів – дивіться далі у сюжеті. Хмельничанка Світлана Каретун цей тиждень намагалася прожити без поліетиленових пакетів. Це був челендж спочатку для мене особисто, зрозуміти, наскільки я можу відмовитися без поліетилену, наскільки я можу менше генерувати сміття особисто. Мені це вдалося, і інша мета – це все-таки більше розповісти людям про цей досвід. Цей тиждень він не був якимось складним для мене, це не було якась відмова і страждання. По суті, це був легкий тиждень. Першого дня після оголошення самій собі виклику дівчина подалася до екомагазину по екоторбинки для продуктів. Таким чином виглядає турбинка, екоторбинка, в яку тепер можна купувати різні-різні продукти і не використовувати поліетилен. Я дуже випробовую нові Хепі, а ну піднімай. Екоторбинки Світлана брала з собою, коли йшла купувати продукти. Першим в її експерименті був супермаркет. Цукерки дівчина склала в екоторбинку. Для оливок довелося брати з собою скляну ємність. Та обійтися зовсім без пластику не вийшло, каже Світлана. На жаль, іншого варіанту сиру там в супермаркеті немає, тому прийдеться брати такі упаковці. Була перша покупка товарів в супермаркеті без поліетилену. Не скажу, що на 100% це вдалося, адже деякі продукти, на жаль, не вдалося придбати не в поліетилені, а в своїх таких материнських упаковках. Тому поки що десь так на відсотки 90 справляюся без поліетилену. Повністю відмовитися від пластику можна на продовольчому ринку, каже Світлана. Коли захопити з собою екоторбинки, лотки і скляні банки. Трішки продавці відходять від того, що вам пакетик чи ні. Вже якось викажуть, що люди приходять зі своїми великими екоторбинами і туди складають свої продукти. Покупка побутової хімії, розповіла дівчина, її потішила прогресивним ставленням до проблем збереження довкілля. Усі покупці можуть придбати екоторбину, і ніхто на касі не запитує, чи потрібен
пакетик чи ні, і це круто. Проблемою, каже Світлана, стала заморозка продуктів вдома. Тут замінити поліетиленові торбинки не було чим. Дівчина розповідає, вирішила одноразові торбинки використовувати кілька разів. Одну торбинку можна використовувати 10-500 навіть разів. От у мене навіть є торбинки, якими там рік користуюся, 2 роки. Зі слів Світлани Каретун, навіть не повна відмова, а обмеження використання пластику принесе користь довкіллю. У місті Хмельницькому реально, хоча б не на 100%, але принаймні на 80% жити без поліетилену і таким чином не забруднювати наше місто і нашу планету. Світлана Каретун, Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Уламки посуду чорноліської культури знайшли археологи Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника в прибережній зоні Дністра та передали в фонди музею. Науковий співробітник заповідника Ігор Старенький розповів, археологічну розвідку продовжують в місцях, де берегова лінія Дністра відступила від 5 до 10 метрів через плановий ремонт дамби Дністровського водосховища. Зі слів Ігоря Старенького, наукового співробітника Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника, на береговій лінії Дністровського водосховища зараз досліджують господарські ями поселень давньоруської доби 12-13 століття нашої ери. Це в нас береговий зріз, бачимо, вертикальна йде лінія, виділяється материкова глина, ось така світленька. І ось в цьому місці ми бачимо ось таку врізку темного кольору. Це, власне, наш об'єкт. В ході зараз зачистки вертикального зрізу, який щойно проводив, виявлена кераміка, і заповнення цього об'єкту становить давньоруська кераміка, яка датується 12-13 століттям. Тобто ми можемо говорити, що ось саме у цьому місці знаходиться об'єкт давньоруського часу. Берегова лінія Дністра в місцях, затоплених під час будівництва водосховища в 80-х роках 20-го століття, всіяна уламками кераміки. Ігор Старенький, кандидат історичних наук, каже, це рештки посуду 17-19 століття та давньоруської, черняхівської, чорноліської та трипільської культур. Найдавніші, каже, датуються 5-4 тисячоліттям до нашої ери. Їх з ґрунту вимила вода та хвилею прибило до берега. Трипільська культура насамперед вона має, бачимо, такого помаранчевого, червонястого кольору, це оксидаційний високотемпературний випал. В них іде відмулена глина, тобто глина, яка позбавлена домішок, спеціально її обробляли, і це ліпна кераміка. Водночас ранньозалізного віку теж ліпна кераміка, але вона характеризується домішкою шамоту значного, тобто товщиною кераміки, яку додавали в нові керамічні вироби. Це наявність жорстви, це мінерали перетовчені. Для нашої території характерно це або товчений кремінь, або ж товчений вапняк. І достатньо таки товстостінна, часто поверхня має чорний колір і двохкольоровий випал. Давньоруська кераміка, наприклад, піщиста, вона вже виготовлена на гончарному крузі, відрізняється. Ну і відповідно по профілюванню Вінниць теж відрізняється кераміка однієї доби від іншої. Зі слів науковців, уламки здебільшого надто дрібні, щоб заносити їх в музейні фонди. Тому археологи шукають артефакти більшого розміру. Нагадаю, в цій місцині під час розвідки співробітники музею-заповідника Ігор Старенький, Петро Болтанюк та студент історичного факультету університету Огієнка Євген Лавінзон знайшли майже неушкоджений чорнолощений черпак пізнього етапу чорноліської культури 8 століття до нашої ери, в обробці якого простежуються впливи Фракії. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Цього року, окрім ілюмінації, головну новорічну ялинку міста прикрашатимуть кульки. За кошти з благодійного фонду управління культури і туризму Хмельницької міської ради закупили 500 іграшок. Вартували вони 54 тисячі гривень. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Ілюмінація ялинки, буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм, кожного року ми змінюємо і відповідно ялинка виглядає як нова. Ну і крім того, цьогоріч ялинка буде прикрашена кульками, тому що в світлу пору дня, доби ялинка виглядає не так ефектно, як, скажімо, ввечері, тому ми вирішуємо цю проблему і закупили такі прикраси, кульки для нашої ялинки. Нагадаю, у середмісті Хмельницького закінчують готувати новорічну ялинку до свят та облаштовувати різдвяний ярмарок. Загальна висота ялинки – 20 метрів. Відкриватимуть різдвяний ярмарок 1 грудня о 19:00. За словами Артема Ромасюкова, Хмельницький вже другий рік поспіль стане першим містом в Україні, де відкриють новорічну ялинку. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!